П'ятий рік поспіль у місті діє програма «Громадський бюджет». Кременчук одним з перших впровадив цю програму та почав реалізовувати проєкти мешканців міста. На сьогодні вже втілили в життя більше 30 проєктів на суму понад 6 мільйонів гривень. Сьогодні стартувала подача проєктів на участь. Подавати свої ідеї можуть всі мешканці, які досягли 14-річного віку, такого є паспорт. Подавати ідеї можна від сьогодні, з 10 вересня по 30 вересня включно. Міська влада цього року виділила майже 15 мільйонів гривень на ті проєкти, які будуть подавати мешканці міста Кременчука. Кожен, хто має цікаві ідеї, як зробити Кременчук краще, може запропонувати їх на розгляд громаді. І, можливо, саме ваші проєкти реалізують у Кременчуці. Разом з батьками ми подали проєкт до громадського бюджету міста Кременчука, перемогли. І завдяки даному проєкту на території нашого дошкільного закладу збудовані сучасні, гарні, яскраві дитячі ігрові павільйони. І у дітей є можливість для ігр і дозвілля за будь-яких погодних умов. Цьогоріч відбулись деякі зміни в категорії громадського бюджету. Тепер комунальні установи, які можуть брати участь у програмі, розділили на комунальні великі та комунальні малі проєкти. Цього року можна подавати до 5 категорій. Це великі проєкти, максимальна сума 1 100 000 гривень. Це малі проєкти по секторах, у нас 11 секторів. 435 тисяч гривень – максимальна сума. Це комунальні, великі та малі. Вони розподіляються на великі комунальні заклади та малі, щоб не було нечесної конкуренції. Та це майданчики квартальні, тобто це великі майданчики з гумовим покриттям, які будуть встановлені на території міста Кременчука. Цього року подача проєктів відбуватиметься тільки в онлайн-форматі на сайті громадського бюджету. Процес подачі проєктів проходитиме до 30 вересня цього року включно. Тож подавайте свої ідеї, вигравайте та робіть Кременчук краще. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.